А тепер, коли я вас звела в курс діла, тепер буде найнеоб'єктивніша частина відео. Відео до того не було аж дуже сильно об'єктивним, якщо чесно казати. Але це буде ще більш необ'єктивним, бо тут буде чисто моя думка. Обережно! Ця думка настільки страшна, що тому я її поставила в самий кінець. Тут буде конкретно про творчість нашого милого, улюбленого маестро, митця, письменника. Ви зрозуміли, про кого я говорю. В одному з твітів він себе назвав художником, інженером та програмістом. Про частину з програмістом я спорити не буду, бо він сам зробив свій сайт, а для того точно потрібно мати якісь навички програмування. Якби знала програмування, я не знаю, я б якось в код полізла сайту і почала ржати, наскільки він поганий, але швидше за все такого не буде, бо по вигляду сайт виглядає дуже навіть солідно, та й то вже було би занадто. Тому буду докопуватись по більш необ'єктивній частині і по тій, що я трохи розумію. І розуміють ті люди, в яких є очі. А це конкретно про його художні навички. Маестро не малює. Він більше працює з 3D-графікою, що в тому проблеми ніякої немає. І ніби 3D це теж мистецтво, очевидно. Але те, як він то робить, це... така собі робота, скажу чесно, нудно. Я кажу, що воно виглядає нудно не тому, що «Ой, я можу зробити краще, я така охуєнна художниця, ля-ля-ля». Ніби ні, мої малюнки така собі хуйня, теж виглядають доволі нудно. Але у нього 3D, я думаю, він би міг більше впоратись з цим, у нього більше сил, як мені здається. Можливо, я не права. Більшість його рендерів складаються з аерозолів з фарбою або графіті соул, які літають просто в просторі. Скажу чесно, деякий час це виглядає дуже класно, але потім, коли весь твій контент такий, це дуже набридає. Дуже одноманітний контент. І ніби це не те, що він не може зробити щось більш якісне і більш складне. Він може, він і робив. Робив до свого грандіозного повернення у вигляді космомужика. Він зробив майже анімований ролик. Ніби все ще ми боремося зі злом, ніби, він може, але він то не робить більшість часу. Я не кажу, що той його ролик був неймовірно грандіозним, але він точно набагато краще, ніж те, що він робив до того. Також він інколи робить рендери із самими персонажами. І тільки персонажами Jet Set Radio Future, бо на той момент ніхто не знав, як ріпнути модельки з Jet Set Radio. На даний момент можуть, але не кажуть як. І тому тільки Jet Set Radio Future. Так, він сам свої модельки персонажів не зробив. Я думаю, якщо він зміг зробити такі модельки, ніби аерозолів і такого всього, я думаю, він би міг зробити моделі для персонажів унікальні. Я до цього домахуюсь не тому, що ніби «Ой, який лінивий, не робить свої моделі», ніби ні, не в тому проблема, а проблема в тому, що він в своїх рендерах використовує трасування променів. Тобто всі його рендери мають такий доволі реалістичний вигляд. І це взагалі не поєднується з низькополігональними модельками з Jet Set Radio Future. Взагалі ніяк. Я сподіваюся, ви знаєте, що стається зазвичай, коли ви вставляєте низькополігональні, стилізовані модельки в таке реалістичне оточення. Скажу одразу нічого хорошого. Скажу одразу, я за всі прояви мистецтва, за всякі експерименти. Якщо люди експериментують, так вони створюють щось нове, і так вони розвивають все мистецтво. Але тут
треба ще зробити так, щоб воно підходило один до одного, бо ставити низькополігональну модельку в оточення з високополігональними моделями то дуже неправильно. Можна зробити аргумент, що ніби що це таке саме, як ставити дуже простих аніме-персонажів на дуже реалістичний фон, ніби ой, так робили багато відомих мангаків, і що це правильно, якщо вони так зробили, якщо всім сподобалося, але суть в тому, що вони зробили і то, і інше. Вони зробили і фон, і персонажів. Вони то намалювали. Тому воно більш-менш підходить. Воно одразу намальоване, і воно було, знаєте, задумано так працювати. А тут він просто робить свої модельки з приколу, я не знаю, і вставляє чужі. Не зроблені ним модель, ніяк не редагує їх, ніяк нічого. І як він очікує, щоб це нормально так змішалося, я не розумію. Ніби, Jet Set Radio відомий тим, що він не робив реалістичну графіку для того часу, коли він то вийшов. Він не намагався це робити, а намагався копіювати аніме, мультфільми, комікси, таке ось таке. Тому гра виглядає добре і по наш час. І ще тому, що люди, які працювали над графікою, дуже сильно постаралися, щоб зробити так, щоб персонажі не сильно були схожі на якихось низькополігональних скотиняк, щоб не було видно, які вони дивні, трохи гострі і таке всяке. Напридумували всяких, шейдерів, напрограмували всякого, щоб все воно виглядало добре і в тему. А тут Jet Set Radio Live приходить ніби засунув, низькополігональні модельки в реалістичне середовище. Звучить як дуже класна ідея. Також в рендерах з персонажами персонажі зазвичай ніяк не позують, вони просто стоять. Особливо в рендерах з подсом. Дуже люблю робити рендери з подсом, але при тому подс нічого не робить. Не позує, нічого, він просто стоїть. Добре, що не в типозі, бо то би було б взагалі, Тому ці рендери теж виглядають дуже і нудно. Також він також робить рендери з робоєм, і він ніби дає йому дуже таку погану металеву текстуру, яка ніби робить його ой, яким реалістичним. Але, як я кажу, робити реалістичними низькополігональні модельки – це дуже погана ідея. Тому мораль історії. Його рендери так собі. Трохи повчися, трохи зроби свій контент оригінальніший і перестань використовувати, трасування променями з низькополігональним модельками. Мужик, будь ласка. Але тепер переходимо до другої категорії його мистецтва. 2D-арти і меми. Я їх ставлю в одну категорію, бо, по суті, вони мало чим відрізняються. Почнемо спочатку про творчість, яку він робив для свого фанфіку, альтернативного всесвіту, штуки. Зазвичай цей контент відносився до рокаку і всяке таке. Ніби показати, які вони страшні, які вони ото все таке во-во. І він це намагався зробити у стилі пропагандистських плакатів. Проблемка в тому, що він швидше за все ніколи їх не бачив. Просто. Звичайно, всі оті дуже-дуже страшні плакати, вау! Просто якась червона хуйня, прямо дуже червона, прямо, напевно, там колір червоний вибрав найяскравіший, який тільки можна вибрати. І просто якийсь, трошки загрозливий текст. Іноді логотип антагоністів, інколи самі рендери ментів. Така собі пропаганда, скажу я тобі, можна було би краще зробити. Що найсмішніше, Jet Set Radio і Jet Set Radio Future пропагандистські плакати були.
Jet Set Radio то були просто плакати з таким милим носорогом, а в Jet Set Radio Future вже більше традиційні такі, що схожі на, пропагандистські плакати. Мій друг зробив теорію, що Jet Set Radio Live конкретно на них робив пародію. Але скажу, чесно, воно не схоже на те, що робили в Jet Set Radio Live. Бо якщо в Jet Set Radio Future там старалися, ніби реально дивилися, як то воно виглядає, і воно реально виглядає як плакат, то в Jet Set Radio Live просто страшний червоний фон, і там текст якийсь, уа-уа. Одне з найсмішніших тих плакатиків, там був один такий, знову дуже яскравий червоний фон, ніби 3 рендери з ментами, і там один, ніби, то всі такі ряд стоять, і там один по центрі такий, він на нього приліпив таку реалістичну руку. То я не жартую, то справжня фігня. Така реалістична рука, яку зазвичай використовують в зумерських мемах, так сказати. Якщо ви зрозуміли, про що я. Ні, я серйозно кажу, той плакат, що він там собі зробив. Він мені дуже нагадав той мем з К'єрес, знаєте, ніби з сигаретою, чи що то там таке було. Я навіть зробила обробку з тим. Чесно скажу, мій варіант набагато кращий. Ото просто, Я не можу. А тепер від теми про мем ми переходимо до його мемів. Скажу чесно, таке враження, що ніби меми конкретно, які він робить не він, а Sega. І під тим я маю на увазі не те, що, просто вони нічого не роблять. А під тим, що так як і Sega робить тільки контент з бітом, так і він. Лише біт, тільки біт. Ніяких інших орудій не існує. Тільки біт. Все. Ну і інколи буває там контент ніби з діджеєм професором Кейбу, ніби сам аккаунт зроблений в честь нього. Але навіть це все ще не рятує його меми. Ну так, мій вердикт про його творчість. Нормально, нудно, але ти можеш краще. Постарайся. Я вірю в тебе, ти точно можеш краще. І так, якщо він це відео якось побачить, що я дуже сумніваюся, ти теж можеш мене критикувати. Я прийму критику. Я ж тебе критикувала. Ну так, все, па-па.